Від засніжених, абсолютно ізольованих вершин Тибету і аж до галасливих античних міст Кримського півострова. Здавалося б, що між ними може бути спільного. Абсолютно різні світи, на перший погляд. Саме так. Але через них тягнеться одна така непомітна, проте, знаєте, надзвичайно потужна історична нитка. Нитка, яка якимось дивним чином з'єднує стародавню релігію Бон, філософію зороастризму і, уявіть собі, фундаментальні містичні тексти епохи європейського відродження. Ця концепція насправді кидає дуже серйозний виклик у всьому, до чого звикла наша класична академічна наука. Бо зазвичай як? Історія розкладається по таких акуратних контейнерах. Азійські вірування ми вивчаємо окремо. Античне про Чорномор'я зовсім окремо. Так, все по поличках. Ага. А тут нам пропонують подивитися на розвиток людської думки як на такий собі єдиний наскрізний потік, який взагалі ігнорує будь-які кордони чи епохи. І саме архітектуру цього потоку ми сьогодні будемо розбирати. Наше глибоке занурення сьогодні базується на такій дуже розлогій відеолекції автора, який відомий під ім'ям Арій Радослав. Джерело пропонує, вкрай нетрадиційний альтернативний погляд на світову історію, теологію і навіть лінгвістику. Так, погляд там дійсно специфічний. І варто одразу окреслити місію нашого аналізу, щоб не було непорозумінь. Ми тут для того, щоб об'єктивно препарувати найцікавіші та, мабуть, найрадикальніші механізми, які описані в цьому матеріалі. 100%. Бо автор робить чимало таких, знаєте, різких політичних та релігійних суджень, але наша мета – залишатися абсолютно нейтральними спостерігачами. Ми просто розбираємо інформацію. Точно. Наше завдання полягає в тому, щоб зрозуміти саму логіку. Тобто, як саме ця лекція пов'язує тибетську космологію зі, скажімо, скіфсько-сарматськими племенами. І чому взагалі висувається гіпотеза, що легендарний філософ Гермес Трисмегіст насправді був царем, який жив на території сучасної України? Це моя улюблена частина дослідження. Але щоб розплутати цей клубок, нам доведеться почати з Далекого Сходу. З Тибету, так? Ага, саме звідти. Бо коли мова заходить про Тибет, перша асоціація у більшості людей – це буддизм, медитації, мантри, ченці. Так, класичний образ. Але лекція дуже сильно фокусується на тому фундаменті, який існував там задовго до приходу туди буддійських ченців. Йдеться про давню релігію Бон. Спираючись на праці такого радянського дослідника, як Кузнєцов, автор відео підкреслює, що ранній Бон взагалі не був, якимось хаотичним набором примітивних шаманських практик. Тобто це не просто танці з бубном біля вогнища? Абсолютно ні. Це була дуже глибоко структурована теологічна система. Зі своєю власною складною космологією вона, чітко ділила Всесвіт на 3 такі взаємопов'язані сфери. Це було біле небо богів, червона земля людей і такий синій нижній світ водяних духів. Ого, звучить досить продумало. І виходить, коли десь у 7 столітті в Тибет почав проникати буддизм, він зустрів не просто якийсь порожній простір, а вже таку потужну цивілізаційну модель. Саме так. І в матеріалі зазначається, що нова релігія, тобто буддизм, насаджувалася часто дуже штучно, іноді навіть жорстоко. Але Бон витримав цю тисячолітню боротьбу. Знаєте, коли я знайомилася з цим матеріалом, мені на думку спала така аналогія. Це дуже нагадує процес встановлення нової операційної системи на комп'ютер. Цікаве порівняння, розгорніть трохи. Встановлюється новий красивий інтерфейс, змінюються там іконки на робочому столі, тобто зовнішні ритуали, статуї, храми. Але старий код релігії Бон все ще продовжує працювати глибоко у фоновому режимі. І він фактично керує базовими процесами світосприйняття місцевого населення. Це дуже влучно. І що робить цю вашу метафору ще точнішою? Так це те, що старий код не просто десь там тихо працює у фоні. Він починає, модифікувати нову систему під себе. Тобто відбувається злиття. Так. Ритуали настільки переплітаються, що розрізнити початкові елементи з часом стає майже неможливо. Але лекція йде значно далі простого констатування факту злиття релігій. Головний такий концептуальний вибух відбувається, коли автор починає аналізувати постать самого засновника релігії Бон. Шенраба. Ага.
І тут висувається просто карколомна гіпотеза. Автор стверджує, що Шенраб і Віштаспа – це, одна й та сама історична особа. То чекайте, це дійсно неочікуваний поворот. Віштаспа – це ж реальний зороастрійський цар-філософ, так? З династії Ахеменідів. Він ще був головним покровителем Заратуштри у давній Персії. Точно. Але як перський цар міг стати засновником тибетської релігії? Це ж величезна відстань. Механізм, який пропонує джерело, полягає не в тому, що Віштаспа особисто взяв речі і вирушив у Гімалаї з якоюсь місіонерською метою. Було б важко уявити царя в такому поході. Звісно. Він просто генерував і поширював філософські ідеї, які, знаєте, через торгові шляхи, міграції та такий собі інтелектуальний обмін поволі дісталися Тибету. А там вже ці перські та ведичні знання адаптувалися до місцевих умов і трансформувалися у вчення Бон. І тут ми підходимо до, напевно, головного інструменту, яким авто доводить цей весь міграційний процес – до лінгвістики. Отак, лінгвістична частина там дуже масштабна. У матеріалі гостро критикується те, як саме стародавні знання, дійшли до сучасної людини. Стверджується, що значення фундаментальних понять просто стираються і спотворюються через нескінченні ланцюги перекладів. Це можна порівняти з тим, як прогнати дуже складний, багатосторінковий юридичний контракт через автоматичний онлайн-перекладач. Туди-сюди. Так, ефект зіпсованого телефону. Саме так. Спочатку з якоїсь праіндоєвропейської мови текст перекладається на іврит, потім латиною, потім давньогрецькою і, врешті-решт, англійською чи українською. Граматична структура нібито зберігається, але юридичні лазівки, терміни і сама суть, вони змінюються просто до невпізнання. Абсолютно точне порівняння. І щоб продемонструвати цю деградацію сенсів, автор розбаляє тибетське ім'я верховного божества релігії Бон. Це Кунтузангпо. Звучить екзотично. Для сучасного вуха – так, просто набір звуків. Проте через призму індоєвропейських коренів лексія реконструює це ім'я як Сенста Джангпо, що автор інтерпретує як великий син зграї або цар небесний. Ого! Більше того, саме слово «бон» порівнюється з ведичним поняттям «рахман» або, індійським «брахман». І в цьому трактуванні термін позначає вищий розум Всесвіту, і водночас саму людину, філософа чи жерця, яка є носієм і провідником цього розуму. Знаєте, у мене тут виникає цілком логічне питання. Чи є такі лінгвістичні реконструкції 100% доказом? Бо ж академічна наука вимагає дуже суворих правил фонетичних переходів, формул, за якими звуки змінюються з часом. А тут підхід здається скоріше, концептуальним, наче це робота якогось філософського детектива, який шукає ідеологічні збіги. Це справедливе зауваження. Академічні лінгвісти точно мали б багато питань до цієї методології. Але навіть якщо відкинути суперечки про звучання слів, лекція пропонує, як на мене, набагато сильніший аргумент – це збереження етичного ядра, того самого старого коду, про який ми згадували, який визначає, як людина взагалі має діяти у світі. Саме так. І ось тут лекція будує дуже різкий світоглядний контраст. З одного боку описується буддизм, який трактується як філософія уникнення. Тобто світ розглядається як обитель страждань, і головна мета – досягти стану неприв'язалості. Відсторонитися від усього матеріального. Так, щоб перервати коло перероджень. А з іншого боку стоять мітраїзм та бон, які характеризуються як філософія протистояння або ж активної боротьби за справедливість. І для ілюстрації цього активного підходу джерело дуже глибоко занурюється в Бхагавад-гіту, це такий давньоіндійський епос. Там є один центральний епізод, який мене завжди вражав. Воїн Арджуна стоїть на полі бою, але його паралізує сумнів. Бо у ворожому війську він бачить своїх родичів, колишніх вчителів, друзів. Драматичний момент. Так. Він готовий скласти зброю, щоб, не проливати кров. Але Бог Крішна дає йому абсолютно безапеляційну настанову. Він каже, ти мусиш виконати свій обов'язок, свою дхарму. Зло має бути знищене, навіть якщо для цього доведеться знищити власні емоційні прив'язаності. І цей заклик Крішни трактується в лекції не просто як якийсь красивий міф чи казка. Це подається як фундаментальний закон світобудови – обов'язок активної дії. Цей філософський поділ на уникнення та протистояння
він залишається надзвичайно актуальним і сьогодні. О, ця внутрішня боротьба чудово резонує із сучасністю. Це той самий психологічний конфлікт, який постійно виникає сьогодні перед багатьма. Чи варто повністю ізолюватися? Знаєте, видалити всі соціальні мережі, перестати читати новини? Щоб просто зберегти нерви? Так, захистити свій ментальний спокій від цього нескінченного стресу. Чи навпаки, свідомо йти в цей хаос, занурюватися в конфлікти, щоб мати змогу хоч якось впливати на реальність і протистояти несправедливості. Згідно з логікою джерела, Бон та мітраїзм однозначно вимагали другого варіанту. Абсолютно. Бути в епіцентрі шторму. І цей концепт активного воїна-філософа, він не залишився ізольованим десь там у гірських монастирях. Ця ж сама інтелектуальна матриця, за твердженням автора, з'являється через століття зовсім в іншій частині світу. І вона повністю перекроює інтелектуальний ландшафт Середземномор'я. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Так, лекція робить свій, мабуть, найрадикальніший концептуальний перехід. Від тибетських високогір'їв ми різко переносимося до Боспорського царства, на територію сучасного Кримського півострова. Ми переходимо до фігури Гермеса Трисмегіста, або ж тричі найвеличнішого Гермеса. Для контексту варто трохи нагадати, що йому приписують авторство герметичного корпусу. Це така збірка текстів, яка стала основою всього західного містицизму, алхімії та езотерики. Фундамент епохи відродження. Так, і класична історія каже, що це компіляція єгипетських та грецьких вірувань епохи елінізму. Це нібито таке синкретичне божество, штучне злиття грецького вісника богів Гермеса та єгипетського бога мудрості Тота. Але ж лекція цей підхід повністю відкидає. Повністю. Автор висуває гіпотезу, яка просто руйнує цей класичний міф. Він стверджує, що Гермес Трисмегіст взагалі не був ефемерним божеством чи якимось збірним образом єгипетських жерців. Це була цілком конкретна історична постать – Мітрідат VI Євпатор. Могутній цар Понту та Боспору, якраз і правив у північному Причорномор'ї. Мітрідат взагалі був надзвичайно складною і багатогранною фігурою. Це цар, який десятиліттями вів війни з Римською імперією, він був поліглотом, знав понад 20 мов, глибоко вивчав астрологію. І власноруч розробляв покращення для військових обладунків та кораблів. Точно. Тобто він ідеально вписується в той самий архетип царя-мудреця, носія вищого розуму, про якого йшлося в контексті зороастризму. Але, мабуть, найвідоміший факт про нього – це мітрідатизм, практика такого собі античного мікродозингу отрут. О, так. Цар жив у постійній параної щодо зрадників, тому роками щодня він приймав крихітні дози різних смертельних отрут, щоб привчити свій організм і виробити абсолютний імунітет. Це ж як сучасна вакцинація, по суті. Так, але це вимагало просто феноменальних для античності знань з ботаніки, медицини та токсикології. І тут у мене виникає, напевно, найбільш критичне питання до всієї цієї теорії. Дивіться, бути геніальним тактиком, знати мови і займатися цим античним біохакінгом – це одне. Але як токсикологія пов'язана зі створенням герметичного корпусу, який потім змінив хід історії філософії? Як мікродозинг отрут логічно веде до написання глибоких містичних трактатів? А ось це найважливіший момент, де механізм ідеї стає зрозумілим. Лекція пояснює цей зв'язок через фундаментальний принцип герметизму – фрактальність Всесвіту. Розкажіть детальніше. Мітрідат, вивчаючи дію отрут, бачив, як одна крихітна крапля речовини здатна повністю змінити роботу гігантської біологічної системи людини. Він зрозумів, що організм – це мікрокосмос, який працює за тими ж законами, що й макрокосмос, тобто весь наш Всесвіт. Розуміння малого дає ключ до розуміння великого. Те, що внизу, подібне до того, що вгорі. Знаменитий герметичний принцип. Бінго! Симбіоз практичної науки про тіло та філософського пошуку дозволив правителю сформулювати ці універсальні закони. До того ж, лекція підкреслює, що Мітрідат правив, спираючись не на класичний античний пантеон з його десятками богів.
Не на Зевса і компанію. Так, а на специфічний солярний культ. Автор називає його тергелійською вірою або культом Бога Вишнього. Це, по суті, генотеїстичний культ, тобто віра, де можуть існувати різні духовні сили, але найвища влада і вшанування належать лише одному єдиному Творцю – вищому розуму. Знаєте, значення цих ідей справді неможливо переоцінити. І щоб осягнути їхню вагу, потрібно подивитися, що сталося, коли ці тексти через багато століть повернулися до Західної Європи. У матеріалі наводиться дуже вражаючий історичний факт про Марсіліо Фічіно. О, так, видатний італійський мислитель. Епохи раннього відродження. Так от, коли його покровитель Козімо Медічі приніс йому щойно знайдені рукописи, Фічіно зробив щось просто нечуване. Він буквально відклав у бік переклад діалогів Платона, античного філософа, на якому тримається взагалі вся західна думка. Так, щоб першочергово перекласти саме герметичний корпус. Саме так. І це розкриває один із найбільших історичних парадоксів. Дивіться, протягом майже 1000 років Європа перебувала в такому глибокому інтелектуальному застої. Антична спадщина знищувалася, будь-які відхилення від офіційної догми переслідувалися, дохристиянські знання таврувалися як єресь. Темні віки. Ага. Аж раптом у 15 столітті відбувається колосальний вибух. З'являються генії мистецтва, розвиваються астрономія, інженерія, будуються водопроводи. Як стався цей стрибок? Автор лекції стверджує, що саме повернення оцих стародавніх боспорських текстів Цього збереженого старого коду. точно, що він спрацював як іскровий заряд, який запустив усю наукову революцію відродження, надихаючи таких видатних людей, як той самий Джордано Бруно. Це звучить дуже переконливо. Однак виникає очевидне протиріччя. Якщо кримське, боспорське походження цих революційних текстів настільки чітко простежується, чому академічна спільнота досі вперто дотримується єгипетської чи еліністичної версії? І що на це відповідає автор? Аналізується перша і найважливіша глава герметичного корпусу. Вона традиційно носить назву «Паймандр». Класичні перекладачі трактують це грецьке слово як «пастир розумів» або намагаються знайти в ньому якісь давньоєгипетські корені. Але автор джерела пропонує зовсім і інший лінгвістичний розбір. Звісно, він стверджує, що оригінальна назва звучить як «сай» і виводить її зі скіфсько-сарматського кореня, що означає «сяйво», «світло» або «чистий розум». І знаєте, доказом цього слугує сам зміст тексту. Якщо уважно читати герметичний корпус, там, повністю відсутні традиційні атрибути античної Греції. Там немає Зевса з блискавками. Немає Аїда, немає гори Олімп, відсутні там і класичні юдейські концепції. Зате теологія тексту ідеально збігається з десятками знайдених археологами кам'яних табличок. О, я пам'ятаю цей момент у лингві. Мова йде про так звані присвятні таблички Богу Вишньому. Їх же знаходили під час розкопок античних міст саме на території Боспорського царства в Криму. Саме там. Люди, які врятувалися від корабельної трощі або вилікувалися від якоїсь смертельної хвороби, вони замовляли такі кам'яні написи на знак подяки єдиному вищому розуму. І оця концентрація подяк Богу Вишньому є унікальною для цього регіону. Вона повністю резонує з монотеїстичним духом текстів Гермеса Трисмегіста. Для автора лекції це просто неспростовний доказ того, що тексти формувалися не десь там у пісках Єгипту, а в інтелектуальному середовищі оточення царя Мітрідата. Слухайте, розбираючи герметизм, ми ж не можемо оминути його найзагадковішу частину – легендарну табула Смарагдана або ізумрудну скрижаль. О, це святий грааль герметизму. Європейських алхіміків. Такий міфічний артефакт, на якому нібито були висічені всі таємниці структури Всесвіту. Але коли лекція починає аналізувати цю скрижаль, вся ця містика дуже швидко поступається місцем прагматиці. Так, автор підходить до питання ізумрудної скрижалі з дуже суворої геологічної та технічної позиції. Він безжально руйнує цей красивий міф.
Стверджується, що в природі просто не існує і ніколи не існувало суцільних шматків смарагду таких розмірів. Формат ловикої книги А4 чи А5, так. Так, такий розмір був би необхідний для розміщення всього тексту скрижалі. Це просто геологічно неможливо. Не кажучи вже про те, яким взагалі інструментом в античності можна було б вирізбити такий складний філософський текст на цьому крихкому дорогоцінному камені, і при цьому не розколовши його на друзки. Технічно неможливо. І замість історії про атлантів, магічні кристали чи прибульців, лекція пропонує набагато логічніший механізм походження цього артефакту. Скрижалі були зроблені зі звичайного зеленого скла. Саме так. І заковика в тому, що стародавні греки на той час ще не володіли технологією виготовлення такого масивного, якісного і прозорого кольорового скла. Зіткнувшись із цими табличками, які могли бути привезені з більш технологічно розвинених східних регіонів, Вони сприйняли їх за смарагди. абсолютно щиро, через власне незнання, вони вирішили, що це гігантські дорогоцінні камені. Це можна порівняти з виступом ілюзіоніста. Знаєте, фокус виглядає як справжня магія, розбурхує уяву. Але рівно до того моменту, поки не стає відомим прихований механізм, якась там система дзеркал чи потаємних кишень. І коли природа цього дива розкрита, магічний ореол трохи зникає. Але тут у мене виникає таке глибоке філософське питання. Яке саме? Чи знецінюється зміст ізумрудної скрижалі від того факту, що вона була вирізблена не на коштовному камені, а, грубо кажучи, на шматку плавленого піску? Для автора джерела відповідь абсолютно однозначна, ні в якому разі. Зміст тексту не залежить від матеріалу носія. Скрижаль цінується не як магічний талісман, що дарує безсмертя чи вміння перетворювати свинець на золото. Це швидше посібник. Саме так. Це перш за все інструкція. Посібник із розуміння світобудови. Вона пояснює, як влаштована реальність і, головне, закликає до внутрішньої роботи, до відділення тонкого від грубого, тобто духовного складника від первинної матерії, всередині людської свідомості. Це такий алгоритм пізнання, який працює незалежно від того, на чому він взагалі записаний. Знаєте, це дослідження неймовірно розширює горизонти. Незалежно від того, наскільки радикальними нам можуть здаватися лінгвістичні реконструкції чи історичні паралелі з лекції, цей матеріал чудово демонструє крихкість нашої історії. Те, що здається непорушною істиною, дуже часто є лише результатом втрачених контекстів, якихось політичних амбіцій минулого або банальних помилок перекладу. Знання – це інформація, яка постійно подорожує, мутує і адаптується. І найцінніше в таких альтернативних поглядах – те, що вони змушують нас сумніватися в догмах. Вони нагадують, що прагнення до розуміння природи речей завжди було головним рушієм людства. Чи то в стародавньому Тибеті, чи в кримських містах Боспорського царства. Чи під час європейського ренесансу. Фундаментальні ідеї про структуру Всесвіту нікуди не зникають. Вони просто, знаходять нові форми для свого вираження. Цей старий код дійсно продовжує працювати у фоновому режимі. І, знаєте, озираючись на історію з ізумрудною скрижалою, виникає абсолютно неймовірна картина, яка наводить на думку, якщо звичайний шматок зеленого кольорового скла просто через брак технологічних знань міг увійти в історію як сакральний магічний смарагд. Смарагд, що століттями формував свідомість найвидатніших європейських філософів. Саме так. То залишається лише здогадуватися, які абсолютно буденні побутові речі з нашого сучасного світу будуть відкопані археологами десь через 2000 років і цілком серйозно проголошені священними артефактами чи магічними реліквіями нашої цивілізації. Це дійсно залишає простір для роздумів про те, як саме майбутнє прочитає наш сьогоднішній контекст.